Обіцянка про появу винищувачів F-16 в Україні 2024 року дотримана. Перші літаки з'являться в українському небі до кінця літа. Про це сповістив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, по-перше, ми обіцяли, що улітку 2024 в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. По-друге, це лише перша хвиля. Міністр зауважив, це безперервний процес, тому що немає такого моменту у війні, коли ти кажеш, я все зробив. F-16 прилетіли, Патріот приїхали, можна розслабитись. Україна працює над тим, щоб отримати більшу кількість винищувачів та інших літаків, зокрема Міг-29. Вони все ще є на озброєнні у багатьох країнах.